шоу «Ранковий серфінг» на 100FM. Доброго ранку, друзі. Ми продовжуємо ранковий серфінг. У нас сьогодні чудові гості, які зараз Михайло Чуков їх з радістю для вас представить. Отже, друзі, як ми і анонсували, у нас сьогодні гості, які мають безпосереднє відношення до такого чудового дійства, як арт-фестиваль «Трикутник». Мабуть, не всім він знайомий в Чернівцях, власне, тому до нас і прийшли люди, які організовують його. Це Іванна, Ірина і Соломія. Добрий ранок. Рано. Отже, дівчата, розкажіть нам про це трикутне чудо, що буде відбуватися неподалік міста Коломиї, Івано-Франківської області. Що таке взагалі арт-фестиваль «Трикутник»? Так одразу трикутне чудо можна уявити по-різному. Трикутник у нас така своєрідна назва, по-перше, поясню, тому що всі запитують, чому у нас трикутник. Все почалося з того, що локація має собою вигляд такого трикутного лісу. І місцеві жителі називають саме той ліс трикутним, і ми вже так перехопили цю назву фестиваль. Типу, як місцеві Бермуди, щось таке, так? Дівчатка, а хто взагалі з вас родом? От поблизу цим лісом народився, там живе. Звідки ви знали взагалі, що існує? Поблизу лісу небагато народилося, я надіюся, що... Ну, взагалі, я б так говорю. Ну, ми родом в Коломиї, це неподалік цього місця, зовсім недалеко. Але от є... Люди, які започаткували цей фестиваль, я їм допомагала спочатку, дівчата приєдналися пізніше вже до нас. І от Олег Ровенчук і Андрій Михайлов, вони ближче до цієї місцевості живуть і там бували просто на відпочинку. Їм дуже сподобалося це місце, тому що там вигляд на місто, панорама та міста, нічне, то взагалі красота, просто все світиться. І отак от вибрали цю місцевість, просто в неї закохали. А скільки взагалі вже років поспіль існує фестиваль «Трикутник»? Ну, це четвертий рік буде вже фестиваль. Це двічі займаєтеся ви, дівчатка, якщо я правильно розумію, а двічі займалися попередні засновники? Ні, у нас команда понад 10 людей зараз. Ага. Просто вона розширювалася кожним роком. Так добре, коли розширюється команда. Дівчата. Тут у нас теж розширилась команда. Спочатку були ми двох з Михайлом, а тепер ще Олег. Так. Ну, хочеться також дізнатися, от, власне, арт-фестиваль «Трикутник», що на ньому буде, от, крім для всіх фестивалів, це тільки музика. Ну, можливо, не для всіх, насправді, багато фестивалів, де відбувається, ну, майстер-класи, будь-що. Яка є ізюминка, можливо, в «Трикутника», крім того, що він знаходиться на такій трикутній місцевості? От, ми вирішили поєднувати мистецтво різних напрямків, про що ти, Міша, говориш. У нас буде не тільки музика, а буде окрема літературна сцена, це фактично буде окремий проєкт, щодня по 3 години окремим блоком. Котра буде закінчуватися театральними виступами. Це будуть неформальні театри, склад 2.0 і панкосик, це імпротеатр. Це дві трупи зі Львова. А також у нас будуть нічні кінопокази після закінчення першого дня музичного. Там буквально з 3-ї ночі до 6-ї ранку, поки буде темно, ми будемо дивитися кіно під відкритим небом. Там Іра може більше розповісти про кіно. Та насправді, як знаємо, в Україні український кінематограф дуже повільно розвивається. І от ми хотіли внести якийсь свій вклад в це для того, аби молоді українські режисери могли показати свої фільми на нашому фестивалі. І насправді я займалася знаходженням цих режисерів, які готові показати свої фільми. І насправді стикнулася з такою проблемою, що дуже багато режисерів, перш за все, бояться свої фільми показувати в Україні. Тобто в них існує така позиція, як фестивальна історія їхнього фільму. Тобто, перш за все, коли фільм знімається, вони його показують за кордоном, а потім вже показують в Україні. Бояться чи що? Ну, от існує в них таке... Мені перший раз спало на думку, тільки я це почула, я подумала, невже вони переживають, що хтось ідею вкраде, перезніме в Україні там чи ще щось? Мені здається, що більше переживають, що не сприймуть. Друзі, я пропоную, що ми зараз відлучилися на невелику музичну паузу, згодом повернемося, ще обов'язково поговоримо. І про кіно поговоримо, і про музику. Шоу «Ранковий серфінг» на 100FM. Друзі, хто до нас щойно долучився, знаєте, це «Ранковий серфінг», і ми вже не самі у цій студії. З нами співорганізатори фестивалю «Трикутник». Ось так, дівчата чарівні і говірки, не побоюсь цього слова. І саме зараз хочеться запитати, чим же відрізняється цей фестиваль від інших? Чи може сюди прийти уся родина? Чи буде цікаво усім? Звичайно, ми підготувалися до цього дійства так само для сімей. Ми розуміємо, що люди хочуть приїхати, наприклад, на фестиваль, відпочити з дітьми і так само мати можливість щось побачити, якось зайняти дітей.
І для цього було організований великий дитячий майданчик, на якому будуть аніматори, клоуни, яких будуть дітей розважати. Так само волонтери долучилися до цієї організації. Там буде дуже багато різних цікавинок, майстер-класи для дітей. І буде така функція, що батьки можуть залишити на деякий час дитину невеличку, щоб вона, наприклад, пройшла там один майстер-клас. Через 3 дні повернутися, так? Ну, ми будемо брати номер телефону, тому я думаю, що їм буде тяжко, хіба треба не відповідати на всі телефонні дзвінки. Тобто, але в принципі, можна сміливо заявити, що арт-фестиваль «Трикутник», він для всієї сім'ї. Можна сміливо приходити і відпочивати. Звичайно, так. Тут буде різні розваги для різного вікового покоління. Будуть, я не знаю, для різних типів людей. І що хто хоче для себе знайти, і так само для дітей, і для дорослих. Може тут побачити. Скажіть, будь ласка, як планується розміщення самих гостей? Наскільки я бачив фотографії з минулих фестивалів, то були намети. Чи цього року так само планується? Кожен приїжджає своїми наметами і залишається ночувати прямо на травичці, просто, як кажуть. Так. Звичайно, що багато хто приїде з наметами, і це прекрасно побувати на природі з наметом. Але цього року ми ще передбачили таку функцію, як кемпінг. Тобто, що можна заїхати своєю машиною, чи це бусом, залишити машину біля свого намету, і там буде місце для вогнища. Тобто, така велика половина цього лісу буде розміщення кемпінгу. Люди будуть мати можливість там слідкувати за своїм автомобілем, і така зручність також. Ну, фестиваль – це обов'язково музика, навіть, можливо, в першу чергу музика. Хто вже є в лайнапі, кого можна буде послухати на арт-фестивалі «Трикутник»? Я думаю, ще багато кого привабить, і хтось, можливо, навіть зараз вирішить, що він хоче потрапити на арт-фестиваль «Трикутник». І так, скажу вам, друзі, якщо ви зараз зателефонуєте на студію, ви отримуєте, можете отримати 2 квиточки на арт-фестиваль «Трикутник» 095-275-0100. Ми чекаємо ваших дзвіночків. Тим часом слухаємо, кого можна буде послухати на арт-фестивалі «Трикутник». Ох, цього року ми привеземо 30 гуртів. Тому музичне наповнення буде дуже різноманітне. У нас буде денна сцена і вечірня сцена. А в денній сцені виступатимуть такі більш молоді гурти. Ну, ми для того і створюємо фестиваль, щоб була площадка для молодих музикантів, які ми хотіли б себе показати з різних місць. Звичайно, у нас приїдуть із Дніпра, із Харкова, із Луганської області один гурт буде. Тобто, взагалі, ми локацію всеукраїнську охопили. А ще до вечірньої сцени, звісно, це буде така своєрідна атмосферна музика, тому що ми запросили Вів'єн Морт, «Без обмежень», оркестр «Че», котрі такі лайтпові, скажімо, але вони дуже вписуються взагалі в контент фестивалю, тому що там от природа, вечір. Ну, це треба побачити, скажімо. Ми це так не опишемо словами. От, але для старшого покоління в нас буде, наприклад, Вася Клап і Олег Універсал, котру «Чорну гору». Просто, не знаю, вже безмежна кількість людей співає завжди всюди, тому можна буде повеселитись. Скажіть, будь ласка, де будете брати гроші на хедлайнерів, бо хедлайнери дійсно такі імениті, їх знає вся країна. Де ви будете шукати спонсорів і чим взагалі, за які ресурси ви проводите власне фестиваль? А чого будете фестиваль? Шукати? Я думаю, що у дівчаток уже все давно вирішено. Ну, ми давно займаємось пошуком ресурсів, насправді так. Трішки важко нам з цим, тому що у нас фестиваль піднімається з низів. Скажімо, ніхто нам не дав пачку грошей, робіть фестиваль, щоб там запрошувати будь-кого. Ми шукаємо, де тільки можемо. От збирали частину грошей на спільнокошті «Велика ідея», успішно завершили кампанію, чим тішимося. Дякуємо всім, хто з Чернівців долучився також до збору грошей. Нам допомагають деякі місцеві коломийські бізнесмени, котрі вірять в наш проект і хочуть допомогти фінансово. Також з Києва долучилась громадська організація, фундація «Суспільність», з Тернополя одна організація. Ну і ще налагоджуємо контакти далі ще з якимись бізнесменами. А з приводу входу на сам фестиваль, з заїздом, автомобілем і так далі, скільки це все буде вартувати для чернівчан і всіх, хто нас чує? Вартість квитків, розпочну з цього, наразі можна купити дешевше на концерт UA або в Коломиї. На наших сторінці в соцмережах можна побачити, де можна придбати квитки. Один день вартуватиме 80 гривень, 2 дні – 150 гривень. А в день фестивалю ціна здорожчає. От заїзд автомобілями на саму територію також вартуватиме, скільки ми там думали, 50 гривень за автомобіль. Тобто, якщо навіть повний автомобіль всіх людей, вони можуть собі скинутися так на цю вартість. Я думаю, що це не є така велика сума, але в них буде своє місце під автомобіль під і вогнище. І якраз у лісі. А взагалі, ну, видно такий собі приріст людей. От за 4 роки, от минулого року, яка приблизно кількість людей відвідала фестиваль, і яку кількість людей очікуєте цього разу? Ну, я думаю, що організатори обов'язково повинні якось розрахувати. Ну, я не знаю, чи по місцю, чи всі помістяться, чи всім буде чим зайнятися, чи на кожного стане, на кожну дитину аніматора. Яку приблизно кількість людей вже немає? Ой, важко нам
сказати все ж таки, тому що минулого року у нас був безкоштовний фестиваль, це раз, і десь до 2000 ми нараховували. Тобто були такі періоди, коли маса людей не можна було розвернутися, прийти, і ліс, і територію, ми всі в шоці, звідки вони знали про це, тому що ми там буквально місяць піарились максимум, серйозно цим не займалися. Цього року про нас вже знають в Україні достатньо, і сподіваємось на те, що приїдуть з інших міст багато відвідувачів. Ну, звичайно, хочемо, щоб місцеві люди долучились, тому що для багатьох це зовсім новий формат в Коломиї, маємо на увазі фестивалі. Вони так ще трошки важко розуміють, що це буде, і особливо, навіщо за це платити гроші. От це така вагома проблема для людей, дилема. Так, але очікуємо десь 3000 і більше. Я пропоную перерватися на невелику перерву. Ми скоро обов'язково повернемося до нашої цікавої бесіди. Шоу «Ранковий серфінг» на 100 FM. Ранковий серфінг на Буковинській хвилі триває. У нас цікаві гості. Далі ми говоримо про фестиваль «Трикутник». А саме цікаво почути, чим буде цікава літературна сцена цьогоріч. Знову я розпочну. Ми запросили, намагались запросити дуже багатьох класних письменників, але всіх таке насичене літо, що вдалося вихопити зовсім не всіх, кого ми хотіли. Але буде Тарас Прохасько, який, звісно ж, родом з Франківська, і він просто не зміг навіть відмовити, одразу погодився. І нам, знаєте, трішки складно запрошувати людей такого старшого покоління, тому що ми розуміємо, що це локація в лісі, ми ж там не можемо розмістити їх в готелях, особливо там зразу фуршет, не знаю, який їм запропонувати, чого б хотілося. Але такі умови, які ми пропонуємо, йому навіть досить сподобалися. Радо його чекаємо. Чому? Я думаю, от, наприклад, якби я писав якісь вірші, я не знаю, твори, я б залюбки поїхав таке повалятися собі на травичці, з'їсти якогось не свіжого жареного м'яса на вогнищі і просто поспілкуватися з людьми. Я думаю, що якраз, ну, як Міша валявся? Для людей, які не валявся, не треба тут. Я от просто думаю собі, що як людина творча, то їй мало би підійти такий відпочинок. Я от згадала, Дмитро Лазуткін минулого року в нас брав участь, і от він одразу нам повідомляв, що він тільки виступить, поїде там на квартиру, яку ми знайшли, відпочити. От третя ночі йти. Ну, от третя ночі, десь уже там фестивального, я ходжу щось там по локації, кажу, дивись, Лазутний ще крутиться. Кажу, ти ще тут? Ну, та щось мені так лініхле, ти кудись ходить далі, такий, думаю, ну, класно собі, людина відпочиває. А, дивіться, ми тако говоримо, чи можуть люди, ну, не знаю, про кіно ми говорили, що були у вас заявочки, а от поезія, чи можуть люди ще зараз долучитися якось до фестивалю, не знаю, запропонувати себе в якості просто цікавої людини, показати якесь те, що вона відзніме, може, от на днях буквально відзніме і привезти це на фестиваль? На жаль, вже ні. Ми до 1 квітня набирали учасників, у нас так само були відкриті заявки для літераторів і для музикантів. От, у музичних гуртах ми десь до 100 заявок отримали, в літературі десь так само, дуже багато молодих письменників виявляється і в Україні. От, але час обмежений, звісно ж, ми вже фактично у нас готова програма, тому якби і хотіли, хіба додатковий день будемо ще один робити, щоб ще якось помістити. Ви взагалі вже нікого не шукаєте, волонтери, всі-всі-всі набрані. Волонтери, 150 волонтерів з цієї України готові до нас приїхати. Нічого собі. Ну, єдині, кого ми ще продовжуємо шукати, це продавців якихось цікавих харчів, якихось страв. Та з колоритною їжею. Смаколиків. Та. Смаколиків, так. От ми ще продовжуємо їх шукати, я якось цим займаюся зараз. Нас просто цікавлять якісь такі своєрідні люди цікаві, які можуть показати щось красиве, щось смачне, і щоб це якось так було щоб креативно. Максимально вилилося в фестиваль. А чи є щось таке, можливо, що ви плануєте вже залишити після фестивалю? Я не знаю, так багато молодих людей з віршами. А можливо, це якась, навіть не знаю, збірочка після фестивалю, зараз фестивалю «Трикутник», якась там збірка віршів, трикутна збірка віршів, щось такого. Знаєш, зовсім про це не думали, ще не знаю чому. Але мені здається, це гарна ідея. Та, Михайло, завжди креативно, що ж таке. З приводу гуртів ще хочу запитати. Ну, я знаю, що, звичайно, фестиваль, він асоціюється з такою музикою, альтернативною, рок-музика, поп-рок. А чи були, можливо, заявки якихось молодих реперів, там, не знаю, були зовсім репери, нестандартних були колективів? Були естрадні виконавці, були такі народні виконавці, котрі зараз нас асоціюються з музикою на весіллях. Тобто, різно було заявки. Було дуже деколи смішно і цікаво. А що, ми просто уявляли таку музику. Запам'яталося найбільше, і чим, в принципі, можна було б поділитися. Ми любимо такі всякі цікаві. Ой, наш координатор сцени зараз з нами тут немає. Мені сподобалася найбільше така співачка Ксена. Я фанатка. Я вже фанатка майже її. Це така естрадна співачка, я не знаю, там
ну таких початку 90-х років, напевно, схоже. Території А, так вона знімалася. Слухайте, так от вона ізюминка насправді була. Наша публіка буде сцена. Як ви могли отак от видерти з цього кекса найбільшу розумію? Ну, це просто було дуже весело. Я просто навіть не сподівалася, що така людина може податися до нас на арт-фестиваль. Коли ми відкрили це відео, ми потім його ще декілька разів переглядали, то там дуже прикольні такі кліпи. Напевно, зараз зроблю славу цій фестивальній. Виявляєте, я вже бачу, як перегляди на Ютубі ростуть. Друзі, залишайтесь. Скажіть, у мене ще є питання. От ми сказали, така людина подала заявочку на фестиваль. Власне, якою є людина, ну, в ваших очах, у вашому розумінні, яка є людина та, що повинна відвідати фестиваль? От який глядач людини, так в двох словах, яка на яку розрахований цей фестиваль, такий собі портрет. Глядач, так? Глядач, вірно. Поїте, тут важко сказати, тому що у нас музика насправді різноманітна, від лайту, такого від інді-попу і до хард-року, фактично. Тому по музиці тут абсолютно під будь-яку аудиторію. Будь-хто може прийти. По літературі це вже на любителя, тому що, скажімо, минулого року вперше ми спробували літературу на фестивалі, то я багато чула відгуків. Типу, ой, щось почитали там вірші, пам'ятаю, це було. Тому що в нас не звикло абсолютно. Якщо в Чернівцях література так потужно розвивається, от, то в Коломиї це новинку фактично. Але я дивлюсь, що цього року вже от те, що ми відділили літературну сцену від музичної, скажімо, збере біля літературної сцени тільки ту аудиторію, яка цікавиться літературою, і всі будуть задоволені решті. Тобто ми розділили вже так трохи це цього року, щоб люди могли, хто чим цікавиться, там то тому і приймати участь. Хочу сказати, що кожен знайде собі розвагу на свій смак. Тобто, якщо мені не подобається музика, я можу піти послухати літературу. Якщо мені не подобається література, я можу піти подивитися фільм. Тобто, я завжди... Якщо я люблю попоїсти, то я послухаю. Я лише хотів сказати, але боявся образу. Ми ще ж не згадали про майстер-класи. Так, різноманітні. Комусь потрібно нова тарілочка додому, піде там на цій... Сопілочка. Можна з глини робити тарілку самому, нічого собі. Робити, да. Що ще є з майстер-класу? Я думаю, що це цікаво, в основному буде також і діткам, наприклад, батькам, які прийдуть з дітьми, крім тарілочок. Що можна ще буде зробити? Ну, це, напевно, таємниця навіть для нас, тому що цим займається Оленка Бойсен. І ми... Вона ще спить. Ми ще з її майстер-класу, мені вона займається іншими організаторськими зараз роботами до трикутника. Але от ми так само десь там чуть-чуть тільки дізнаємося, так ми секрет, знаємо, що там будуть буде. І для дітей, окремі майстер-класи, і для дорослих. Тобто це багато різних майстерів, я знаю, що і там сирні коники будуть продавати, і там якісь ткані речі, і вишивки, і там ручні. Еко-проект буде, будуть вчити робити там якісь речі з еко-матеріалів, до речі, я згадала. Там еко-сумки, наприклад. Там різні там будуть. То це якась корисна річ буде, яку можна буде теж привезти додому. І ще одне запитання. Яка мотивація у вас до створення от, власне, фестивалю «Трикутник»? Всі у нас думають, що якщо людина щось робить, значить вона повинна з того щось мати. Яка мотивація у вас? Чому вкладається стільки сил в «Трикутник»? Лінію рушій прогресу. Лінію їздити на інші фестивалі зроблю вдома. Непоганий варіант. Нагадую всім слухачам, що ми спілкуємося з організаторами арт-фестивалю «Трикутник», який пройде вже 2-3 липня в селі Воскресінці поблизу міста Коломия. Ну і буквально за мить повернемося з нашими гостями до вас в ефір. Шоу «Ранковий серфінг» на 100FM. Усім доброго ранку. Хто долучився, 8:47 на студійному годиннику. Ми продовжуємо говорити зі співорганізаторами арт-фестивалю «Трикутник». Таке непересічне дійство, котре, мабуть, фестиваль, але отак от найближче до Чернівців. Тому усі, кому ліньки, так само, як і Іванці, їхати кудись на фестивалі далеко, будь ласка, просимо. Скільки мішка на автобусі їхати? Не, до Коломиї, ну я знаю, якщо там не появилися нові дірки на дорозі, я думаю, за 1.5 години реально добратися до Коломиї, а там трішки пішки, заодно подивитися і на мальовничу Коломию, на річку Прут, яка там була принаймні. Чернівчани Прут не бачили. Не знаю, зараз трошки дощик пішов, я думаю, що річка є. Ну і взагалі, так, наперед переб'ю дівчат, навіть не переб'ю, просто не дам їм сказати слово. Від себе скажу, що як людина, яка в тому лісі була неодноразово, в моєму дитинстві і вже в дорослому житті. Насправді, друзі, туди варто їхати тільки заради, ну, вже заради природи, якщо це все доповниться музикою, літературою, кіном, ну, і багатьма іншими речами, про які зараз нам дівчата розкажуть, то просто не прогавте. Будете мати цих декілька вільних днів, 2-3 липня, їдьте на фестивалі, і зараз дівчата ще розкажуть, що там такого буде, ще цікавого. Отже... Ще для лінивих людей, котрі...
котрим бракує сил дійти пішки до локації, у нас будуть автобуси, котрі вас там будуть. Тобто вокзалу і вже до вокзалу, тому можна буде гарно під'їхати. Ну, не під саму сцену, звичайно, але трішки під'їхати під горбочок, принаймні. Хочемо ще сказати детальніше про музичну сцену, бо, як я вже говорила раніше, 30 гуртів – це чимало, і багато чернівецьких в тому числі. Щодо хедлайнерів ми ще не сказали про Ніагару. Це львівська музична команда, котра раніше була досить такою потужною, особливо на фестивальній ниві. Потім солістка гурту трішки займалась сімейними справами, родила діток, і от тепер вони знову повертаються, випустила нещодавно новий сингл. От і всі дуже тішимо, що вони в нас будуть, розпочинають фестивальне знову життя. І те, що вони будуть на Трикутнику, це, мені здається, вже для багатьох навіть коломийських людей така хороша була новина, пам'ятаю коментарі в соціальних мережах, тільки та не вже серйозно, Ніагара. Клас. От щодо не менш відомих, то буде гурт Маут з Івано-Франківська, теж такі своєрідні, котрих минулого не було в нас минулого року. Багато їх сприйняли, багато ні. Різні чоловіки, але дуже цікава команда. Піано зі Львова, Семар з Києва, Решт твоїх снів також зі Львова. З чернівецьких Пестициди, Марі Кюрі, Забісайц, Монополія. Тобто Чернівці ми завжди приймаємо. Вони вже звикли, що якщо Трикутник, то всі дружно подивлюся всіма музичними командами Чернівцях, які тільки є. От ще Forgotten Lizards, Black Balloon у нас будуть, Say It Loud, тобто так, це більш лайтово ж таки музика. Да, хоча... Вибір музики насправді величезний, і буде так, що послухати. Так, шалений вибір музики. Ми вже, знаєш, коли складаємо програму на фестиваль і от розраховуємося ми саундчеками, щоб нам все вдалося, ми нам такі, це все так впритих, як це зробити? Як хтось, якщо хтось запізниться, буде без саундчека, ай-яй-яй, і ми такі вже, тому що хочемо максимально показати, але час обмежений, шалено. Ще ми не сказали про острови східної культури. І сором нам. Ну, в нас буде ще така цікава річ, як острівок східної культури, на якому буде і йога. Я думаю, що зранку люди, які встануть пораніше, зможуть там позайматися, буде дуже цікаво. І навіть буде майстер-клас по танцю живота від красивих дівчат. Нічого собі. Це, дивишся, з однієї сторони сцена, музика, з іншої вірші, тут танець живота. Чоловіки, ну я ж не дурно наголошую це. Оце для вас як мінімум. Подивіться на танець живота. А може і самому можна потанцювати, особливо якщо у вас вже такий... Якщо живіт є. Всі дні фестивалю для вас працюють організатори. Глядачам взагалі нічого не треба робити, просто отримувати масу задоволення від усього, що там буде відбуватися. Чати, маєте унікальну можливість запросити всіх чернівчан, але так, щоб вони зрозуміли, що ваш фестиваль поза конкуренцією і всі інші просто ховаються, бо буде Трикутник. Ми вкотре скажемо, що у нас фестиваль – це атмосферне дійство. Тобто не можна сказати, що тільки можна там покайфувати від музики чи від літератури, можна зловити кайф абсолютно від поєднання цього всього, особливо дивлячись на місто. А ще хто ловив кайф минулого року від того, як сходить сонечко і заходить на ті локації, просто мусите це повторити, подивитися ще раз. От тому запрошуємо чернівчани вас відвідати арт-фестиваль Трикутник 2-3 липня поблизу Коломиї. Тут близенько, Міша вже розповів. Детальніше, як дібратись, можете запитувати на соціальних мережах. Я думаю, що в нас буде дуже тепло, по-домашньому. Ми готові з кожним знайомитися, проводити, показувати все, як у нас є. І дуже хочемо бачити всіх і познайомитися з великою кількістю людей. Приїжджайте до нас, ми чекаємо вас. Я дуже сильно старалась, коли вибирала фільми. Я надіюсь, що всім сподобається. Не дайте спати вночі, хто приїде. Ну, я просто хотів би сказати всім, хто вже заінтригувався, хто вже хоче поїхати на фестиваль Трикутник, пам'ятайте, що, в принципі, будь-який фестиваль, в принципі, атмосфера фестивалю залежить від людей, і саме ви зможете її доповнити, я надіюся, таким собі позитивом. Дякуємо дівчатам, це були в нас сьогодні організатори арт-фестивалю Трикутник, Іванна, Ірина і Соломія. Дуже дякуємо, що ви завітали так на сраненько. Провожаємо вас дорогу, знаю, що у вас і далі відбувається такий собі максимальна піар-компанія фестивалю. Так, так. Бажаємо, щоб все насправді вийшло з фестивалем добре. А вам скажемо, що залишайтесь на Буковинській хвилі. У нас ще попереду є, що вам розповісти. Па-па.